Чернігівське обласне товариство «Просвіта» скликало прес-конференцію у зв'язку із загрозою їх виселення з офісу за адресою Хлібопекарська, 10, в якому вони перебувають ще з 1992 року. В четвер наша громадська організація отримала заказний лист. Ну, як це виявилося, була вимога звільнити приміщення. Ну, відповідно, з цього листа і почалася вся, не знаю, як назвати, канітель, да. Із нового року через недопрацювання чи то фонду комунального майна, чи то просвіти останні втратили право на пільгу з оренди, яку щорічно призначала сесія Чернігівської обласної ради. І як результат просвітяни отримали рахунок майже на 16 тисяч гривень і славнозвісний лист про звільнення приміщення. Сказали правильно, але не все сказали. У нас не йде питання про припинення діяльності чи про виселення. Тобто здоровенний меседж, який вам намагається послати, його, так би сказати, банер, який в мене ззаді висить, там здоровенний білборд, каже, нас виселяють. Ні, трохи не так, а точніше зовсім не так. Андрій Бунін стверджував, через те, що просвіта невчасно попросила про знижку на оренду і мала по ній заборгованість, і виникла ця ситуація. Водночас громадський активіст Олександр Гашпер заперечив, зазначивши, що винен в цій ситуації фонд комунального майна, оскільки саме вони мали подавати пропозицію про зменшення оренди на профільну комісію, яка й виносить це питання на розгляд обласних депутатів. Загалом громадськість у відстоюванні прав товариства була налаштована досить радикально. Зараз ми намагаємося всі погасити цей конфлікт. Щоб, ну, бо на початках навіть і планували шини там, і це все. Да. Просвіті 110 років. Це колискова громадських об'єднань, організацій в області, яка межує разом з країною-агресором і потенціальним агресором. Ви що, цього не розумієте? Ви не виходили в садик, ви не виховували в школі. Але, на щастя, представники просвіти і влади на кінець заходу дійшли спільної мови. Було вирішено вчергове попросити зменшення оренди, а фонд комунального майна підтвердив готовність довести це прохання до сесійної зали обласної ради. Вона й матиме можливість звільнити просвітян від місячної оренди у 8 тисяч з початку 2017 року.